тобою ми дружимо давно. І дуже добре, і це дуже правильно, тому що Польща – це найближча нам країна, це найближчий нам народ. Witam serdecznie, major Mariusz Sadowski, zastępca atasze obrony przy ambasadzie w Polski w Kijowie. Jestem w tej chwili w Bojarce, w gimnazjum, gdzie odbyło się święto, ceremonia z okazji 99. rocznicy niepodległości Rzeczypospolitej Polskiej. На наше свято буде запрошена делегація з міста Полави і безпосередньо пан президент міста Януш Роби. Найсердечніше панство подякувати за заангажування в ширення польської культури і приказування віці на темі історії Польщі. Єстем певен узнання для панства і учнів, хто в гімназіях в Польщі учить язика польського, познає наші культури і традиції. Życzę Państwu wielu sukcesów zarówno na polu zawodowym, jak i prywatnych, w realizacji wszelkich planów oraz zamierzeń. Uczniom, aby rozwijali swoje pasje i zainteresowania. Jeszcze raz wszystkiego najlepszego. Z wyrazami szacunku prezydent miasta, pan Janusz Kroper. Jaki wysłał nam list podziękowania, bo dzisiaj nie zmógł przyjechać. Так само з консулату, з польського консульства, ми отримали лист від пана генерального консула Дедерка про те, що саме сьогодні так сталося, що дуже багато обов'язків є і вони не можуть приїхати до нас. Але всі інші гості, і воєнний аташе, пан Маріуш Садовський, і президенти, голови різних організацій, і, скажімо так, директори шкіл, вчителі польської мови, які теж зацікавлені були в контактах, були на нашому святі. Прекрасно розуміють і українською мовою, тому що це дружній і ближній нам народ. Дуже приємно, що наші діти так гарно сьогодні демонструють знання польської мови. Польську мову і наближатися не тільки до Польщі, але й в цілому до Європейського Союзу. У нас дуже великі, звичайно, плани. Це плани не одного року, бо ми вже десь 16 років співпрацюємо з польським містом Полави і з іншими організаціями польськими. І саме тому на наступні наші проєкти ми так само хочемо реалізувати співпрацю з польськими школами, спільні свята, які будемо проводити польською стороною, українською стороною. Ми взагалі хочемо зближення, і щоб ніхто між польським і українським народом ніколи не побудував жодної такої страшної ями, як би хтось хотів.